Проблема недовіри до вакцини існує не лише в Україні. У Німеччині посадовці теж усіляко намагаються популяризувати щеплення, бо німці скептично ставляться до AstraZeneca. Найбільше саме через побічні ефекти. Чи справді вони загрозливі? І чому Ангела Меркель відмовляється від щеплення у прямому ефірі? Розкаже Тетяна Логунова. Pfizer і Moderna в дефіциті, AstraZeneca лежить на складах. Цього тижня Німеччина отримає чергову партію британсько-шведського препарату. І в країні буде вже 3 мільйони доз цієї вакцини. А зробити нею щеплення наразі погодилися тільки 450 тисяч німців. Тримати сироватку в холодильниках у період епідемії не дозволена розкіш, заявляють німецькі політики. І пропонують вакцинувати AstraZeneca людей, які не входять до пріоритету. Я би негайно передав вакцину сімейним лікарям, які точно знають людей із хронічними захворюваннями і можуть запропонувати їм зробити щеплення. Вакцина не повинна лежати невикористаною. Головна причина скептичного ставлення німців до AstraZeneca – це можлива реакція організму на щеплення. Коли в країні почалася імунізація цим препаратом, ЗМІ повідомили, вакциновані часто скаржаться на підвищену температуру і лихоманку. Утім, експерти переконують, це не причина відмовлятися від препарату. Дійсно, багато людей, які отримали щеплення AstraZeneca, скаржаться на головний біль і температуру. Але ж це сигнал, що сироватка працює. Усі вакцини, які є на нашому ринку, дуже ефективні, і я нетерпляче чекаю, коли зможу зробити ін'єкцію цим препаратом. Є у скептиків і інші аргументи. Нижча ефективність порівняно з Pfizer і Модерною. І недоведена дієвість проти нового південноафриканського штаму. Покращити імідж AstraZeneca запропонували канцлерці Ангелі Меркель. Німецькі вірусологи закликали її зробити щеплення цією сироваткою у прямому ефірі, щоб переконати німців у безпечності і ефективності цього препарату. З офісу канцлера прийшла відмова. Пояснили так. Меркель вакцинується, коли прийде її черга. І не AstraZeneca, бо в Німеччині цю вакцину рекомендують людям до 65 років. А Меркель на рік старша і не підходить по віку. Вікове обмеження для AstraZeneca, до речі, незабаром можуть скасувати. Його запровадили через те, що в німецьких експертів не було даних про ефективність цієї вакцини для людей старшого віку. А виявилося, вона працює і досить добре. У Франції, наприклад, аналогічний віковий бар'єр уже скасували. Відтепер, хто страждає на діабет, має високий тиск, онкологічні захворювання, можуть вакцинуватися AstraZeneca, незалежно від віку. І ті, кому 65, і ті, кому 75. Про готовність імунізуватися цим препаратом уже заявив президент Франції Еммануель Макрон, коли до нього дійде черга. Тетяна Логунович, Слав Фролов, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».